На початку серпня 1941 року ворожі війська захопили наше місто і район. Настали чорні дні фашистської окупації. 912 днів і ночей тривала руйнація, пограбування, знущання фашистських окупантів. Та не стали на коліна сміляни, не скорилось ворогові мужнє містечко. 29 січня 1944 року 373-я частина Миргородської стрілецької дивізії визволила наше місто від ненависного ворога. Ми хочемо поіменно згадати сьогодні наших визволителів. Це Москалець Василь Іванович, Надточій Яків Євдокимович, Шастун Іван Денисович, Вдовиченко Микола Петрович, Здор Пилип Гнатович, Кисленко Леонід Тимофійович, Сигиденко Андрій Григорович, Олійник Іван Михайлович, Маньківський Йосип Антонович, Фролов Микола Олексійович, Гончар Дмитро Степанович, Кирилов Панас Петрович, Бернштейн Леонід Юхимович, Хвиля Володимир Лукич, Жулін Іван Архипович, Кондратенко Віктор Андрійович. Вони не дожили до сьогоднішнього дня, але ми згадуємо їх і завдячуємо своїм життям на вільній землі. Шановні сміляни, шановні ветерани, шановне молоде покоління, сьогодні визначна дата в історії нашої країни і, зокрема, в історії нашого міста, тому що завдяки силі, героїзму, мужності наших дідів і прадідів, тих людей, які поклали життя своє, ми зараз живемо в вільній Україні. Зважаючи на той досвід, який нам передають старше покоління, ветерани, ми робимо висновок про те, що тільки єдність наша, тільки наша спільна думка, спільна праця, єдність духом і моральна, і фізична принесе нам допомогу, і ми зможемо вистояти в свободу і незалежність нашої країни і нашого міста. Тому сьогодні хочу побажати всім міцного здоров'я, подякувати ветеранам за їхній вклад, за те, що ми живемо в вільній країні, і наша задача, як сьогоднішнє покоління, зберегти те, що завоювали наші діди і прадіди, і нести цей прапор свободи, і передати його нашим майбутнім поколінням. Події Другої світової війни ще довго будуть болем відзиватися в наших душах і серцях. З кожним роком учасників тієї страшної війни стає все менше і менше, але пам'ять про них жива. Шановні присутні, шановні ветерани, на жаль, зміна погоди вплинула на стан здоров'я наших фронтовиків. Сьогодні за сценарієм малися тут стояти Микола Пилипович Хавринок і Іван Іванович Сухомлин. Але вчора ввечері їхні діти передзвонили мені, сказали, що не можуть, тиск піднявся і самопочуття погіршилося. Ач і не дивно. 99 років одному і 98 другому. Слава Богу, що й так і Господь держи на цій святій землі. Не буду повторюватися про подвиги, уже сказано, написано, знято фільмів багато, мільйони книжок видано. Я хотів би від ветеранського активу, від імені тих, хто сьогодні не зможе за стан здоров'я бути тут, подякувати нашим смілянам за те, що за ці 8 десятків років, майже 8 десятків років після війни, щиро поважають подвиг батьків, дідів, прадідів і продовжують нести цю естафету і сьогодні їхні правнуки і онуки. Хотів би подякувати освітянам нашим, діткам, які в складі волонтерських загонів, скільки допомагають по догляду за братськими могилами, відвідують наших ветеранів, особливо навесні, вони і город поможуть скопати, і прибрати щось зробити, просто прийти і з листівочкою привітати. Педагогічному колективу, всім освітянам, керівникам наших закладів, велике спасибі за ту роботу, яку вони проводять по патріотичному вихованню. Дуже ми вдячні освітянам і всім працівникам культури, які добре допомагають ветеранській раді у роботі і підготовці організації всіх заходів.
Окрема подяка керівникам підприємств, зокрема залізничним підприємствам, на чолі з Миколою Івановичем Малинком. Там Рада ветеранів залізничників дуже бойова, працює. Виконком в міру своїх можливостей виділяють кошти на підтримку роботи статутної діяльності ветеранської організації для підтримки наших знедолених, особливо одиноких фронтовиків, які залишились без догляду. У нас такі є випадки, що батькові сьогодні 95 років фронтовику, а йому довелося, як кажуть, пережити своїх дітей. Це дуже тяжко. І багато лягає на плечі ветеранських організацій, підприємств, де вони працювали до цього, а також на плечі ветеранської організації і місцевої влади. Я хочу подякувати міському голові, його команді за ту підтримку, за розуміння, з якою ми працюємо кожен день. А вам, сміляни, особливо молодшому поколінню, бажаю міцного здоров'я і продовжувати те, що зробили ваші прадіди, діди, а сьогодні вже на Східному фронті і ваші батьки, і старші брати. Зі святом нашої перемоги, і я думаю, що перемога буде за нами завжди. Україна переживає суворі випробування. За нашу неньку і сьогодні на фронтах гинуть українські воїни, щоб зберегти і зміцнити єдність батьківщини. Світлу пам'ять героїв, які віддали життя за батьківщину, усіх полеглих у Другій світовій війні і тих, хто сьогодні віддав своє життя за свободу і незалежність України, просимо вшанувати хвилиною мовчання. На жаль, через більше ніж 70 років після завершення однієї окупації ми повинні пам'ятати про факти та можливу загрозу окупації іншої. Але сьогодні не про це. Сьогодні про бої 78-річної давнини за визволення рідного міста. У ніч на 29 січня 1944 року бійці 1239-го стрілецького полку, яких вела юна студентка Смілянського технікуму цукроварства Аня Шейко, через розбухлу від танучого снігу Ірдинське болото, вступили у Сміло виганяти нацистських окупантів. Знадобилося роки напруженої праці, об'єднання всіх своїх сил, щоб відродити рідне місто. Пам'ятаємо про цей подвиг старших поколінь. Важливо пам'ятати про суворі дні війни, про тих, хто ціною життя відстояв свободу і незалежність, яка живе у наших дітях. І важливо, щоб вони жили у мирній і вільній країні. А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі? Миру і тепла. Почути б думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде селянини, а буде мир і радість між людьми, що прийдемо до світлої години і щасливо, любо заживемо ми. На знак вшанування пам'яті загиблих воїнів просимо покласти квіти до меморіалу слави. Після завершення мітингу його учасники поклали квіти до меморіальної дошки та вшанували пам'ять учасника визволення міста у січні 1944 року почесного громадянина міста Сміла Василя Москальця.